А час летить, невпинно він згасає, хоча б спинитися на мить. Триває далі і в пітьмі втрачає свою історію, лиш пам'ять то не змить. Про пращурів дідів величних, хто жити нам сказав, а сам помер, в кайданах і в боях відважних, і жили ми спокійно дотепер. Та йде орда, не бачить перешкоди, є свій запроданець у нас, немов що радших перемогах, перегонах, продасть в країну за хвилини миру час. Та час пройде, і знову кляті люди, повзе навала у тяжкі години знов, повстануть велетні могутні, за Україну проливати кров. І птах здіймається на крилах, несе він звістку чарівну, що будуть жити наші люди, і знов забудуть про війну. І молюсь я, що хвилі Бога, що все спинилося вмить, нехай сахнуться люди того бою, бо серце за загиблими тужить.